Вітаю, як завжди, у цій порі інформаційний випуск новин готовий до вашої уваги. На календарі субота, 13 липня. Сьогодні наші журналісти розкажуть про таке. Пташине поповнення запустили лебедів. Гайдуцький куліш – зберегти руїни Хустського замку. Святкові богослужіння та концерт «День села Білки». Кубок Дубового – футбольний турнір. На Закарпатті замість 13 районів може залишитися лише 4. Про нову модель адміністративно-територіального устрою вчора у Верховній Раді розповів міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України Геннадій Зубко. Замість 13 районів, на які наразі поділена Закарпатська область, пропонують утворити 4 райони – Ужгородський, Мукачівський, Хустський та Тячівський. Загалом, за новою моделлю адміністративно-територіального устрою, замість 490 районів в Україні буде сформовано 102. Це 92 райони, які знаходяться на підконтрольній території України, і ще 10 на тимчасово окупованій та у Криму, додає Геннадій Зубко. За словами міністра, нова система адміністративно-територіального устрою дозволить сформувати якісний менеджмент європейського зразка за показниками розвитку людського потенціалу, якісних послуг і секторальних реформ. Також така реформа, зазначає Зубко, дасть можливість не лише побудувати якісну модель управління, а й ефективно використати кошти на місцях, які нині спрямовуються на існуючі майже 500 райдержадміністрацій. Зеленський видав указ про ліквідацію наслідків стихії на Закарпатті. Наразі доручено Кабміну та органам місцевого самоврядування вжити невідкладних заходів для подолання наслідків стихії, яка пронеслась Ужгородщиною та Іршавщиною і призвела до руйнувань та пошкоджень житлових будинків. Також, як відомо, 200 тисяч гривень дадуть жителям села Сюрти Ужгородського району, будинки яких пошкоджені внаслідок буревії 7 липня. Гроші виділять із районного бюджету. Про це розповів сюртівський сільський голова Арпад Пушкар. Нагадаємо, на Закарпатті 7 липня внаслідок негоди у двох населених пунктах на території Ужгородського та Іршавського районів пошкоджено дахи 95 житлових будинків, двох дитячих садків, сільської ради та школи. Повалено дерева. Тячівська ЗОШ перших-третіх ступенів нарешті дочекалась капітального ремонту. Спільними зусиллями громади та окремих депутатів виділили кошти. І зараз на будівлю чекає реконструкція. Більше у наступному сюжеті. Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2 в Тячеві вже довгий час потребувала капітального ремонту. І після закінчення першого корпусу одразу взялись за другий. Та рішення щодо ремонту прибудови було однозначне. Ремонту не підлягає, будуємо з нуля. Біля основного корпусу була прибудова, прибудований корпус, він старіший і цей корпус довгий час, ну він знаходився в такому напіваварійному стані і чим далі, тим гірше. Тепер у громаді якраз вийшло, що на засадах співфінансування, значить, державні кошти, кошти місцевої громади. І ви бачите, що цей корпус проходить капітальну реконструкцію. Вирішено було замінити все – від планування будівлі до розміщення котельної прибудови. Тут буде добудована частина цієї школи. Вона буде мати два поверхи, актову залу. Тут теж буде нова система опалення. Цей корпус також буде утеплений, і фундамент, і стіни, і дах. Будуть нові, більші світлі класи. Ту котельню знесуть, за її рахунок розширять оцей основний корпус, а котельню перенесуть трохи в інше місце, так скажемо, на ту відстань, яку обумовлюють у ці будівельні норми. Не в останню чергу були зацікавлені в ремонті як батьки, так і самі працівники школи. Були звернені батьки, що сподівання такі, а коли ж нарешті почнеться ремонт цього корпусу, тому що цей корпус дуже багато років вже визнаний як аварійний. Є заключення експертної комісії, і тому ми чекали цього моменту, коли нарешті нам вдасться залучити кошти. Тячівську школу номер 2 реконструюють за рахунок коштів місцевого бюджету. На це виділено 4 мільйони 950 тисяч гривень та коштів Державного фонду регіонального розвитку за 13 мільйонів 985 тисяч гривень. Кошти Державного фонду регіонального розвитку виділені на звернення народного депутата Василя Петьовки. Всього реконструкція першої черги школи обійдеться в 13 мільйонів 985 тисяч гривень. Та хвилюватись за навчання не слід. Як тільки інформація щодо майбутнього ремонту дійшла до керівного складу школи, були вжиті всі можливі заходи для того, щоб не призупиняти навчання під час проведення реконструкції. Навчання на період цього ремонту буде проходити в дві зміни у основному корпусі.
На Свалявщині 25-річний чоловік ледь не до смерті забив свого тестя. Інцидент трапився вчора, 12 липня, у селі Стройне на Свалявщині. Як зазначають у головному управлінні Національної поліції Закарпаття, на місце виїхала слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що між 25-річним чоловіком та його 43-річним тестем виникла словесна перепалка, після чого молодший взяв дерев'яну палицю та кілька разів ударив нею тестя. Чоловік від ударів отримав тілесні ушкодження, з якими його було госпіталізовано до лікарні. Відкрито провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження. Відносно 25-річного вирішується питання про притягнення його до відповідальності. Начальника Хустської філії ДУ «Центр пробації» затримано при отриманні 400 доларів хабара. Хабар посадовець отримав від місцевого мешканця за непроходження реєстрації в органах пробації. Наразі триває проведення першочергових слідчих дій із документування протиправної діяльності викритого на хабарі чиновника. Фігуранта затримано у порядку статті 208 КПК України та взято під варту. Триває подальше досудове розслідування, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Учора ввечері прикордонники Мукачівського загону попередили спробу незаконного переправлення через кордон значної партії тютюнових виробів. Тютюнову контрабанду зловмисники планували перемістити до Угорщини через водний канал Ботар, але, зрозумівши, що їх викрито, покинули свій товар та вдались до втечі. Під час огляду місцевості прикордонники виявили 25 ящиків, у яких знаходилось 12500 пачок сигарет. Тютюнові вироби доставлено до відділення інспекторів прикордонної служби вилок та згодом буде передано співробітникам ДФС. Тривають заходи по встановленню причетних до даного правопорушення осіб. На Рахівщині гасили пожежу у вантажівці, що загорілася під час руху. Ясінянські вогнеборці ліквідували пожежу у вантажному автомобілі марки «Рено». Вантажівка рухалася автошляхом Н-09 Мукачево-Рогатин в селі Лазащина Рахівського району. Працівники ДСНС швидко ліквідували пожежу та не допустили перекидання вогню на будматеріали, які знаходилися у причепі. На Закарпатті турист виявив 40 боєприпасів. Небезпечну знахідку виявили поблизу села Чорна Тися Рахівського району. Як розповідають у ДСНС Закарпаття, турист під час проходження 10 липня маршруту виявив боєприпаси часів Другої світової війни. На щастя, турист про знахідку повідомив рятувальників. Так, група піротехніків робіт ДСНС Закарпаття на місці знахідки вилучила та знищила 40 боєприпасів. 12 липня свято Верховних Апостолів Петра і Павла традиційно на Закарпатті святкують особливо. Урочистими є богослужіння у цей день. Під час богослужіння у свято-петропавлівському храмі в селі Кіриші митрополит Марк вручив особливі нагороди мирянам. Грамотою та ювілейною медаллю «Благословення за старанні труди» митрополит Марк, архієпископ Хустський та Виноградівський нагородив і народного депутата України Василя Петьовку. Нагадаємо, Хустська єпархія включає Хустський, Виноградівський, Міжгірський, Тячівський та Рахівський райони. Цього року вона відзначає 25 років від дня створення. 12 липня на стадіоні «Карпати» у селищі Дубове пройшов турнір «Кубок Дубового» серед школярів не старше 2004 року народження. Підтримав проведення кубку вже традиційно і народний депутат Василь Петьовка. Більше про змагання далі. В СМТ «Дубове» з розмахом пройшло фінальне змагання між дитячими футбольними командами. Починається фінальні вже фінальна частина змагань, де будуть грати за перше та третє місця. Конкурс отримає приз. А тепер поки що конкурс йде на жонглювання, буде зараз ще на швидкість. Зараз будьте уважні, і буде ще один на точність. Такий конкурс серед діточок. Команда красна, так? Варто зауважити, що як і конкурси, так і турнір націлений не тільки і не стільки на виявлення самої професійної дитячої команди, як на гарне проведення часу і мотивування дітей молодшого віку до занять спортом. Тут є представники команд Ганичі, Калини, ну найбільше Дубове, тому що тут є аж 5-4 школи, потім є Красна, є Ущорна і є Лопухова. Сприяє гарному проведенню часу і польова кухня. Плов, казані, поливка, салати, безкоштовні напої і навіть конкурс на найкраще приготування шашлику. Все для того, щоб діти не залишились голодними і втомленими. Сказати, що зовсім легко, мабуть, ні, але в цілому команда непогана, тому ми провели, скажімо так, підготовчу роботу. Швидко сьогодні ніяких збоїв не було. У нас є, по-перше, є така, воно все свято проводиться і за підтримки Василя Васильовича Петьовки. Є в нас приватні підприємці, які спонсорували деяку частину тут, різні підприємці дубівські.
і навіть є СТРС, один підприємець, який допомагає. Фінал, врешті-решт, вийшли три команди. Дитяча команда села Лопухів, села Ганичі і команда підлітків села Дубове. Після фази активних змагань підійшла черга і до нагородження призами. Третє місце вибороло село Лопухів, друге – Ганичі, а сьогоднішньою зіркою стала команда Дубове. Бажаю всім командам в цьому турніру, щоб вони теж добивалися першого місця, переможці були всі, і щоб було так кожен рік, проводилося, ну і більше футболу. Змагання традиційно проходять за підтримки народного депутата Василя Петьовки. Учора на День пам'яті апостолів Петра і Павла Білківщина і Іршавщині святкували День села. Зранку в храмах села пройшли урочисті богослужіння, а вже після на місцевих та гостей краю чекав святковий концерт. Більше про святкування у сюжеті моїх колег. Свято Петра і Павла і завершення річного Петрового посту, що з самого ранку відмічали у всіх церквах, не менш урочисто зустріли жителі села Білки. В 6 вечора для всіх бажаючих відкрився святковий захід, наповнений розвагами і сценічними виставами, як для малих, так і для дорослих. Навколо Білківського будинку культури рясно розкинулись намети з смачною їжею та приємними дрібничками, підтримуючи тим самим дух цього свята. Перше враження складається вже надзвичайно, то що бракує таких відпочивальних місць у нас, як в даний момент. Ну, можемо поділитися вже позитивними враженнями. Все красиво, все подобається. Всі колективи виступають. Люди веселі, супер шашлики. Не забув про білківчан і їх сільський голова разом з запрошеним гостем сьогоднішнього святкування Валерієм Лунченком. Шановні односельчани та наші гості, від щирого серця вітаю вас 781-ю річницею села Білок та святом Петра і Павла. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, Божої благодаті, мирного неба і всього, що можна побажати людям. Добрий вечір, дорогі мої земляки. Я щиро вдячний за те, що сьогодні разом з вами. Мені дуже приємно і дуже знаково. Для мене велика честь сьогодні разом бути тут серед вас, мати можливість вас сьогодні привітати з таким прекрасним святом. Я щиро дякую всім вам за те, що ми сьогодні зібралися. Бажаю вам миру, добра, любові та здоров'я. Ви прекрасні люди. І я вважаю себе частиною вашої великої родини. Свято вас і всього вам самого кращого. Після виступу запрошеного гостя попрощався зі всіма і сьогоднішній ведучий, відомий артист Іван Пилипець. І на сцену вийшла довгоочікувана Альоша. Гуляти продовжували і після опівночі. Я виступав в ролі ведучого і співав своїх пісень українських, закарпатських. Адже в Білках тут дуже особлива атмосфера, тут дуже люди як вміють працювати, так і відпочивати. Тому щиро дякую за запрошення сільській раді, сільському голові, що я сьогодні виступав для мешканців села. І це дуже приємним, що артисти виступають, а люди радуються, я знаю, що все буде добре. Збереження архітектурної спадщини регіону – одне із найактуальніших питань сьогодення. Зараз йдеться про руїни Хустського замку. Пам'ятка архітектури офіційно 14 століття на перший рік перебуває в аварійному стані. І все ж таки нещодавно з'явилася надія на її реконструкцію. Перш ніж розпочати ремонтні роботи, із метою привернення більшої уваги до об'єкту, в Хусті вирішили організувати невеликий захід – гайдуцький куліш. Невдовзі в Хусті стартують реставраційні роботи у місцевому замку. Однак перед цим сюди завітають археологи. Обидві події потребують підготовки території фортеці під відповідні роботи. А тому всі, кому не байдужа доля пам'ятки архітектури, вирішили влаштувати тут генеральне прибирання і заодно скуштувати гайдуцького куліша. Вранці з 7:30 волонтери вже на замку розчищають територію. Роботи багато – це і траву покосити, і гілля порізати, а також зібрати все докупи і прибрати сміття. Організатори кажуть, що долучилося не так багато осіб, проте це ті люди, яким справді не байдужа доля замку.
Сьогоднішній захід приурочений для початку археологічних робіт, яких не було на Хустському замку 70 років. Вперше 22 липня буде працювати експедиція археологів Ужгородського національного університету під керівництвом Ігоря Прохненка. Для того, щоб археологи не витрачали час на зачистку, волонтери й вирішили все підготувати для початку робіт. Паралельно з розкопками триватимуть і реставраційні роботи. Є таке вже розуміння, як втомлені стін. Тобто стіни дуже будуть швидко зараз руйнуватися. Тому вже мерія міста Хуст підписала напередодні договір про виконання проєктно-кошторисної документації на протиаварійні роботи на благоустрій території. Виконавцем буде Київський інститут «Україн.ДІ. Проєкт реставрація». І його спеціалісти вже були в нас на замку і продовжують свою роботу. Вже 18 липня буде тут команда спеціалістів. Реставраційні роботи будуть незначними, проте дуже важливими для збереження руїн фортеці. Однак, звичайно, хотілося б, щоб замок відновили повністю. Якщо в грошах говорити, то це мільйони доларів. Але однозначно ми зрозуміли, що це реально повністю. Навіть той проєкт, який ми готуємо зараз після реставраційних робіт сюди якби інтегрувати, то він коштує менше 1 мільйона доларів, але ми вже почали над ним роботу і вже розуміємо, що ми його доведемо до кінця і отримаємо всі ці кошти. І по факту ефект буде колосальний. Це справді так. До того ж, є чимало успішних прикладів, коли фортеці відновлювали з ідентичних Хуцькому замку станів. А зараз вони користуються широкою популярністю серед туристів і наповнюють місцевий бюджет. Наприклад, Егерська твердиня у сусідній Угорщині. Є вже конкретні приклади в інших сусідніх державах, де до цього ставляться дуже серйозно, відбудовують фортеці різними способами, але результат один. Дуже велике привернення уваги, дуже великі кошти сюди вливаються в такі проекти, які реально мають команду і реально щось конкретне роблять. І тому сьогоднішній, наприклад, захід це конкретні дії, які покажуть навіть майбутнім меценатам. Однозначно, цей проект буде існувати тільки так, поки що, що конкретні дії є. І є люди, які готові працювати на благо свого населеного пункту. Історично-кулінарний екскурс та волонтерська акція, на думку організаторів, пройшла вдало. До слова, не обійшлося без відзнак небайдужих громадян. Будь ласка, дуже радий, що ви знали. І, звичайно ж, опісля всі мали змогу скуштувати ні не бограч, а гайдуцький куліш. Страва з м'ясом, картоплею та просом. Під час процесу приготування та споживання дізналися більше про закарпатську кухню і про місцевих розбійників робінгудів-гайдуків. І, звичайно ж, про Хуцький замок. 27 липня у Мукачеві в четвертий відбудеться парад сажутрусів. Основні події заходу, присвяченого Дню сажутруса, відбуватимуться на площі Кирила та Мефодія. У рамках свята містом пройде урочиста костюмована хода, після чого заплановані розваги для дітей у парку. Батьківщиною сажутрусів вважається Данія, коли у 1639 році литовець Гудман Ольсен займався чищенням димоходів у замку короля Крістіана IV у Копенгагені. У 1728 році в Копенгагені сталася велика пожежа, яка знищила майже половину міста. Після чого питання впорядкування камінів і димоходів потребувало вирішення на державному рівні, а сажутруси стали важливими особами. У Мукачеві такою особою Берталон Товт, або, як його називають у народі, Берті Бачі. Сажутрус, який у Мукачеві займається цим ремеслом із 1973 року, і якому у 2010 році на центральній вулиці міста встановили пам'ятник. В Буштинському парку оселилась пара лебедів та качок породи мандаринки. Придбав їх для місцевого каналу місцевий житель. Каже, його головна мрія – повернути колишню славу парку і зробити затишним місцем для відпочинку місцевих. Більше дивіться у сюжеті. Ще наприкінці минулого століття в цьому парку було багато дитячих атракціонів, великий зоопарк, каналом плавали качки та лебеді. Відпочивати сюди приїжджали з усіх околиць. Та з роками усе занепало. Зараз за парком місцева влада доглядає, як може. Та повернути те, що було колись, вже не так просто. Загорівся цією ідеєю місцевий житель Олександр Михалчич. Тож використовував кожну можливість, щоб парк облагородити. Зараз у нього з'явилась можливість придбати та заселити сюди дві пари пернатих. Звідки кошти на такий подарунок селищу, каже, поки таємниця. Всьому свій час. Купив лебеді,
самку і самця. Їх привезли з Черкас. Дочка моя назвала їх Аврора і Сніжок. Купив декоративні уточки, які називаються мандаринки. Їх привіз я з Ужгорода. Ну, вони тепер сірі, вони линяють, а через місяць-два то вони наберуть яскравий колір, такі різні кольори у них. Ну, дуже, дуже цікаві уточки. Вік цих лебедів 4 роки. Зазвичай у 5-річному віці вони починають заводити потомство. Тож цілком можливо, наступного року у лебединої родини буде поповнення. Вони вже тут живуть 6-й день. І вони спочатку не йшли на остров, боялися. І я їх задурив. Я взяв корм, взяв муку, взяв пшеницю і насипав їм так вокруг островка, що думаю, коли будуть пропливати, вони побачать і прийдуть туди. Ну так і було. Вони вже, я бачу, вже десь третій день вони вже на острові. Спільними зусиллями громади зробили поруч лавиці, встановили смітники, а також побудували для лебедів і дерев'яний будиночок. Щоправда, туди вони поки не навідуються. Запускали пернатих у канал також усім селищам. Зараз такому сусідству тішаться як місцеві жителі, так і приїжджі. Очень красиво, да, очень красиво. Нам очень нравится. Мы третий день тут, и мы вот третий день подряд приходим два раза на день сюда вот полюбоваться. Видно, когда дети пробегают, видно, что лебедь ее охраняет, потому что сразу уходит, в сторону уплывают. Мы вот возле моста проходили, вот они к мосту подплывали, как бы плавают тут. З місцевими качками лебеді не сваряться. До слова, у тих нещодавно з'явилось потомство, тож зараз на каналі можна побачити зграйку каченят з мамою на чолі. А от качки-мандаринки поки що від людей ховаються. Біля острівка, де лебеді проводять багато часу, встановили камери відеонагляду, щоб їх захистити. Люди дуже щасливі в селі, тому що люди пам'ятають, що було 30 років тому назад. А 30 років тому назад було тут дуже шикарно. Тут були качелі, тут були колиби, тут був звірінець. Могут люди сами это уничтожить. Что обидно будет Саше, что если такое случится. Но им здесь очень хорошо. Годує птахів Олександр завжди сам та просить не кидати лебедям хліб, адже від нього вони можуть загинути. Сподівається, вже наступного року лебедина родина поповниться. Тим часом вже розмірковує, що ще може зробити корисного, а також просить долучитись і усіх небайдужих відновити колишню славу цього парку. Такою новиною завершую випуск. А вже завтра у програмі «7 днів» ви дізнаєтесь про таке. Стусани замість відпочинку – травматичне побиття. Дороги у Мукачеві ремонтують по-європейськи. Вона доспіла, сезон лохи не розпочався. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь та довіряєте нам. Для вас працювала Каріна Риган. Вдалих вихідних і зустрінемось на цьому ж телеканалі.